Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження – Volkswagen Passat Alltrack 2019 року. Зараз автомобіль має пробіг 167 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 190 кінських сил, коробка передач, сіміступінчаста автоматична, повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від вебасти, сама вебаста, IQ LED, активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом, два комплекти колес на дисках, радіус 18, гума в дуже гарному стані, літня і зимова, електричні дзеркала з підігрієм, датчики дощ світло, подвійне скло пакет, фоново підсвічування салону, мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз, дістронік, утримання в смузі. Віртуальна панель приладів, максимальна мультимедіа Discovery Pro з навігацією, екран Bluetooth USB, бездротовий Apple CarPlay Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, бездротова зарядка, режим їзди, кнопка старт-стоп, асистент виїзду з паркування. Оздоблення салону комбіноване, шкіра, алькантара та текстиль, також і допомога під час паркування, Partronic 360 і задня камера. Ну і, звісно, електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Автомобіль свіже пригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливий розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ, розрахунок на картку, перегляд та тест-драйв, можливо, місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 3500. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!